Зусилля Путіна, який намагається підірвати ефективність запланованого у Швейцарії саміту миру, свідчать про його переляк. Завтра прийдуть нам бандити і грабителі. Мене уб'ють. Про це заявив речник зовнішньополітичного відомства ЄС Петер Стано. За його словами, Євросоюз повністю підтримує ідею мирного саміту і вважає його мету дуже важливою. В той же час ЄС інтенсивно працює з партнерами по усьому світу, щоб забезпечити найширше можливе представництво на цій події. А говорячи про зусилля Росії з організації паралельних зустрічей, це є спробою підірвати ефективність саміту і лише вказує на те, що Путін його боїться. Нагадаємо, що саміт, який має відбутись 15-16 червня в Швейцарії, збере понад 90 країн світу. Дивіться, якщо вибудовувати невеличку таку лінійку із фактів, буквально кілька днів тому ми дізналися, що Сполучені Штати Америки статус основного союзника поза НАТО можуть надати не Україні, а Кенії. А потім ми дізнаємося, що на саміт миру хтось зі штатів приїде, але це не президент. І хто саме приїде, не знаємо, побачимо з часом. Чи не схоже це на спосіб наших партнерів надіслати нам якийсь сигнал? Ну, слухайте, давайте так. Я, чесно кажучи, сам до цього саміту достатньо скептично ставився, але бачу, яку істерику починають, ну, фактично, катати Китай та Росія навколо цього саміту. Тобто я поміняв свою думку, оскільки ми бачимо, вони альтернативні, там якісь там хочуть зробити саміт. Китай щось з Бразилії там підписують, говорить. І до речі, шість пунктів вони підписали. Там багато що, до речі, те, що якраз співзвучно з самітом. Далі ми бачимо, що Росія намагається його торпедувати. Саміт там БРІКС, там міністри закордонних справ зібрати у себе. Тобто, ну, знаєте, такі серйозні політичні гравці, мабуть, знають дипломатичні наслідки все ж таки цього саміту, і часто ми самі недооцінюємо. Тому я думаю, що добре, що він пройде, і добре, що така реакція самих цих противників є цього. Це означає, що щось важливе все ж таки відбувається. Ну, стосовно Сполучених Штатів Америки, я б не робив великої трагедії, що Байдена не буде, оскільки є об'єктивні, так і суб'єктивні фактори. Об'єктивні фактори полягають в тому, що, ну, не весь світ, в тому числі Сполучених Штатів Америки, крутиться навколо України. У нього є внутрішній порядок денний, йому вибори треба ще вигравати, тому для нього, мабуть, важливіше, що те, що там відбувається. Допомогу надали. Ну, добре в даному випадку. Ми бачимо, що республіканці тиснуть на адміністрацію Байдена щодо дозволів ударів по території Російської Федерації. Причому я бачив, ну, те, що, от, мабуть, всі бачили Блінкена, от запитували, Макфол там був республіканець, Він вперше не підняв питання того, на якій підставі ви забороняєте Україні бити по території Росії. І там прозвучало досить цікавий пасаж, що а Конгрес то не забороняв. А це означає, що, знаєте, в американській системі перевищення повноважень – це досить важке в дійсності обвинувачення. І пан Блінкен своїх відповідів, ну, принаймні, не говорив цю стару шарманку, що ескалація, ядерна ескалація. І там звучало знову-таки прізвище Селівана, яке, скоріш за все, протягувався таке рішення. І відсутність Байдена, я теж вважаю інтригою цієї групи, русофільської групи Селівана Бьорнса, які не подобаються, що Україна не йде на багато речей, які вони б хотіли. А вони хотіли б зберігати Росію, слідувати старій концепції американської політики, зберігати цілісність Росії, щоб в Росії не було хаосу. А Україна тут теж їм не подобається в якому сенсі, що не хоче йти на такі кроки. Принаймні, удари ми бачимо по території Російської Федерації продовжуються. Це дуже дратує, в тому числі, Салівана. Бачимо, що СБУшні дрони прилітають в Новоросійськ. Це
знаєте, там поряд вже труба американських компаній, які качають нафту з Казахстану. І це, звичайно, їм не дуже подобається. І вони хочуть в дійсності врятувати Росію. Тому що за всіма знаками, все ж таки восени, зараз це не дуже видно на цьому, тому що літо і немає такого споживання енергетики, все ж таки в Росії зійдеться багато факторів, які ми всі побачимо, будуть впливати на їхню економічну енергетичну стабільність. Це пов'язане як з деградацією їхніх технологічних циклів через санкції. За різними даними, вони вже починають закуповувати більше авіаційного палива, наприклад, в Білорусі. Я давно, наприклад, за інцидент на Мозирському НПЗ чи щось інше. Так, зелений перехід працює. Китай відмовляється закуповувати більше нафти та газу за цінами, які подобаються Росії. І удари по НПЗ і по енергетичній інфраструктурі все ж таки спрацьовують. І тому от така от група Селімана Бьорнса намагається теж, знаєте, такі фе свої сказати Україні, але знаєте, ми повинні сповідувати все ж таки філософію, що в мене 100 доларів, що всім подобатись в даному випадку. Пане Тарасе, Урсула фон дер Ляєн закликала Євросоюз готуватися до можливої війни і зміцнювати свою обороноздатність. Цитую, якщо ми маємо зберігати мир на нашому континенті, то нам необхідно інвестувати в оборону. Жозеп Борель так само після атаки і нападів по Харкову, по епіцентру і по друкарні теж сказав, що треба точно зупиняти ворога і нищити Росію. Але паралельно з цим Борель обіцяв нам мільйон снарядів рік тому, і, як м'яко кажучи, не вийшло, не встигли вони це зробити. Чи дійсно всі ці їхні наміри, ну не те, що щирі, але ну настільки вони рішучі і в своїх діях, як от в своїх висловлюваннях і в цих прекрасних, красивих заявах, що лунають? Ну, дивіться, ми повинні розуміти, що Європа не однорідна. Країни Скандинавії, Східну Європу, нічого не треба мотивувати, вони все і так чудово знають. Польща вже 4% ВВП витрачає на переозброєння, країни Скандинавії активно готуються, країнам Балтії страшно в тому числі. А все інше, знаєте, все інше, я думаю, що сподіваєтеся, що пронесе, на їх не зачепиться, особливо Німеччини стосується та інших країн. Тому, хоча я думаю, що все ж таки активність Путіна в Білорусі більше пов'язана з тим, що готується атака на країни НАТО або країни Балтії. Не виключено, до речі, захоплення острова Готланд, який належить Швеції, давно хочуть росіяни це зробити. Плюс, я думаю, що на росіян тисне Китай. Він хоче в обмін на повну підтримку чи збільшення підтримки, щоб Росія остаточно розірвала свої стосунки з Заходом, прив'язати до себе і вирішити теж питання, показати, що Сполучені Штати Америки є ненадійним союзником для країн НАТО. Це Китаю потрібно для того, щоб торпедувати зусилля США в побудові аналогу НАТО в Азії вже, блоку AUKUS. І тому я думаю, що всі ці розмову про перегляди кордонів на водному просторі, перегляди там бої вони в Нарві десь там починають прикордонні знімати. Це все не випадковості і не виключено, все ж таки атака готується. І я думаю, що пану Борелю, звичайно, вже звичайно, допомога. Давно вже більше треба витрачати. Війна йде вже в Європу на повному ході не через 4, не через 5 років, як часто вони там говорять. Вона вже поряд. Можливості у росіян почати гібридну агресію проти країн Балтії вже давно є.